Вчитель історії роздавав антиукраїнські листівки у супермаркетах Дніпра. Його затримали співробітники СБУ. Чоловік зізнався, матеріали виготовляв за власною ініціативою на домашньому комп'ютері. Всі листівки із зображенням георгіївської стрічки і текстами антиукраїнського змісту. Порушника затримали на гарячому, свою провину він визнав. Я розумію, що це веде до розколу в обществі. Это нарушает некоторые нормы законодательства, поэтому обязуюсь в дальнейшем такие действия не предпринимать, подобного рода листовки не изготавливать и не распространять.